Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, але ж, ну, ми все це розуміємо. Але ж треба, ти кажеш, розбиратися з тою корупцією, треба все робити, і не можна розривати дроновий мішок. Але росіяни починають розгортати виробництво, а нам треба бити по цьому виробництву. Бити по виробництву, бити туди, куди наші дрони прилітають, і, на жаль, не вибухають, а підпалюють. Ну, давай відверто казати. Що робити з тим, що у нас нема ракет? Тих самих 3000 ракет, яких обіцяв нам найчесніший політик України Володимир Зеленський, б'ючи собі п'яткою в груді, розповідав, клявся, божився, але їх немає. І обіцяні вони були ще в 25-му році, вже половина 26-го. Ракет немає. Обіцянки є. Так і що будемо робити з цим? Скажи мені, будь ласка. Дивись, я взагалі не сильний любитель карткових ігор. Ну, колись в інститутському гуртожитку, звичайно, дивився, як хлопці грають преферанс, щось там запам'ятав. Ось. Але зараз у світі з'явився один президент, конкретно Трамп, який дуже любить підглядати і аналізувати чужі карти. Найкращий преферансний набір, наскільки я пам'ятаю, це 5 карт одної масті від десятки і вище. 10, валет, дама, туз, король, туз. Це покер, це не преф, це покер. Покер, перепрошую. Це називається флеш-рояль, наскільки я пам'ятаю, так? І я думаю, що в нас вже 4 є. І навіть Трамп почав визнавати, що ЗСУ стало зовсім іншим, і вони не просто тримають оборону, це перша карта, основна. Вони не просто перебили, ну, створили фактично кризу пального в 50 округах Росії, федеральних округах Росії. Ну, ми ж розуміємо, що це, крім всього іншого, не просто автомобілі, це ще доставка харчування, медицина, багато чого іншого. Третя карта – це також блокада запорізького угрупування. Четверта карта – це блокування кримського угрупування. І от нам не вистачає 5-ї карти для такого найкращого набору. Ця карта називається ракети. Бо дрони, ти абсолютно правильно говориш, тут немає нічого зазорного і немає нічого образливого. Дрони можуть знищити лише те, що горить. Дрон може підпалити НПЗ. Дрон може підпалити там склад пального в порту. Але він не може знищити завод. Ну, мазут може загорітися, ну, дах може загорітися, ну, вигорить проводка. Але по великому рахунку, для того, щоб знищувати цілі комплекси російського ВПК, цілі їхні складські приміщення, зборки всього того лайна, яке на нас летить, потрібні ракети. І ці ракети нам обіцяно з 24-го року. Небагато, немало, аж 3000 в рік. Ну, Бог з ним. Наш президент, м'яко кажучи, фантазує і захоплюється. Ми до цього звикли. Але і керівник Firepoint казав, що він робить, не буде, а робить 7 ракет в день. Я не хочу зараз аналізувати всі цифри, я їх знаю, але вони не публічні. Ми можемо тільки констатувати. У нас немає навіть близько достатньої кількості ракет, щоб мати оцей повний набір найкращих карт, які можуть призвести до зупинки війни. І ось що я думаю в цій ситуації. Ну, їх нема. Ну, словами про ракети, чи то президентськими, чи то тим, хто очолює будь-яку ракетну кампанію, чи їхніми активістами, чи стимульованими трубадурами, які зараз, не розуміючи взагалі про що вони говорять, оспівують ту чи іншу кампанію. Ці всі слова не знищують заводи. А запуски як були, так і залишаються, ну, м'яко кажучи, неефективними. Поодинокі ракети, які запускають, ну, м'яко кажучи, не завжди виходить. Да, я розумію, що будь-який серйозний виріб має пройти цю стадію дослідно-конструкторських робіт, випробувань. Да, я все це розумію. Але туди вгепані величезні мільярди, і наші, і союзницькі. І це, до речі, також призвело до їхньої недовіри з точки зору корупції. Бо
вкинуті просто мільярди євро, а успішних польотів одного із класів ракет було аж 2 штуки. 2 штуки попали в ціль. Я розумію, що рано чи пізно, ну, скажімо, дослідні роботи блискучого інженерського колективу приведуть до результату. Але поки що в нас оцієї 5-ї карти нема. І тут варто, з моєї точки зору, було би достукатися до Трампа і сказати, що це дуже американська історія. Америка завжди вступала у війну на самому її кінці і потім ставала переможцем. Так було в Першу світову війну, коли американські війська приїхали в Європу в останній рік в 1918-му. Так було в Другу світову війну, коли американські війська висадилися в Європі в 1944-му. І в обох випадках вони стали переможцями. У Трампа восени вибори. Йому після іранського, ну давай скажемо прямо, провалу, і ще майбутнього іранського знущання на безкінечних переговорах, які перси будуть ну, просто мордувати американців і просто морально знущатися над ними. Йому потрібно переключити увагу і досягти якоїсь реальної перемоги. Він думає про Кубу і він думає про Україну. Нас дуже цікавить, щоб він думав про Україну. Тільки нас дуже цікавить, щоб він думав не над тим, як примусити нас підписати ганебний мир, а над тим, як допомогти нам отримати 5-ту карту. 5-та карта – це, напевно, все ж таки не американські ракети, хоча я був би не проти. Але це американська можливість зупинити нафтовий потік Росії, який фінансує війну. Шанси є, бо Трамп продовжив санкції на російську нафту. І тепер головне завдання, з моєї точки зору, про нього я кажу вже півроку, зупинити російські нафтові танкери або в датських протоках, або біля Гібралтара. Якщо потрібно, то атакувати їх нашими українськими морськими дронами. Правда, тільки тоді, коли вони будуть йти порожніми на заправку в Петербург. Ну, задля того, щоб не було екологічних проблем. Я впевнений, що це здатні зробити. Я впевнений, що будь-який катер, будь-яка яхта на відстані 2000 кілометрів здатна запустити Sea Baby, український морський дрон, і всі ці порожні, підкреслюю, корита будуть зупинені. Чому зараз це дуже важливо? Тому що коли наші безпілотники спалили величезну кількість російських нафтопереробних заводів, вони вимушено збільшують, тобто всі резервуари нафти забиті в Росії, і вони збільшили експорт сирої нафти. Якщо її зупинити через зупинку тіньового флоту або в малесенької в датських проливах, або в Гібралтарі, зупиниться все. І якщо Путін в цей момент не розблокує ці проливи, його скважини почнуть парафінитися. Його нафтова промисловість почне деградувати просто на очах. Буквально лічені місяці, кажуть спеціалісти, потрібні для того, щоб якщо нафта не качається, свердловина запарафінилася надовго. А можливо навіть і була ліквідована. І от є шанс. І якщо пояснити Трампу про те, що таким чином він може без війни допомогти нам і стати переможцем у цій війні, ну, мені здається, це було би найважливіше, що відбувається, що стоїть сьогодні перед президентом та міністром закордонних справ. Але у нас, я усвідомлюю також і те, що ці слова, ці наші мрії можуть залишитися в повітрі. Тому що українські посли, ну, м'яко кажучи, не справляються зі своїми задачами. Яскравий приклад Польщі. В Польщі щонайменше 5 років поспіль наростають антиукраїнські маневри безвідповідальних польських політиків. Неприязнь до українців в 23-му році була 19%.
Це немало, але це не катастрофа. Бо дві пари президентів України і Польщі до того вже обговорили трагедію волинських подій 43-го року. Випрацювали формулу «просимо вибачення і вибачаємо». Спільно відкривали пам'ятники жертвам цієї братовбивчої катастрофи. І питання вже залишилося тільки для тих, хто не може жити без образу ворога. А сьогодні цифра антиукраїнських настроїв 43%. У мене питання, а де посол був? А де МЗС було? А де всі наші рафіновані історики були? Чому взагалі людина, яка відповідає за зовнішню політику, президент України, і ним призначений міністр закордонних справ, і ним призначений посол, не били на сполох? Сьогодні точно така ж ситуація відбувається в Вашингтоні. Українську сторону стимулюють до миру, але ми, наприклад, не знаємо, на яких умовах. Команда Трампа і Венса постійно подає сигнали, що Україна, в принципі, вже краще виглядає її військова спроможність, але мир треба підписувати. І один Рубіо говорить про те, що Анкоридж були розмови, а не угоди. І я боюся, що на сьогоднішній момент у нас немає жодного команди, яка може запропонувати Трампу подивитися на цю історію з проукраїнської сторони. Підкреслюю, Трампу вигідно сьогодні наш гідний мир. Не капітуляція, не ганебний мир, а саме повернення, як мінімум, лівобережжя, повернення багатьох наших земель і громадян може стати вигідним не тільки нам, але й Трампу. Хто з ним про це може говорити? Хто сьогодні з ним говорить? Я про це не чую ніде. Ні офіційно, ні неофіційно. Зате я чую, що неофіційні переговори представників «Слуг народу» у Саудовській Аравії, тіньові переговори з неофіційними представниками Росії, знову продовжуються. І знову ми бачимо мелькання тих самих осіб, які сиділи під час Стамбульської капітуляції. І знову Арахамі, і знову Патрушев, і знову, Рабінович, як його, господи. Абрамович. Абрамович. І скажіть мені, про це пише світова преса, про це говорять дипломати, але про це не вважають за потрібне взагалі повідомляти українського народу. Тоді поясніть мені, чому ми маємо активні, я би сказав, дії Збройних сил України, які нащупали Ахіллесову п'яту, але ми не бачимо політичного продовження цієї нової ситуації на фронті. У вигляді дипломатичних дій. У вигляді об'єднання суспільства навколо оголошеного президентом плану закінчення війни. Бо цього плану немає. Але тільки так закінчують війни, коли президент говорить те, що об'єднує суспільство. І це не завжди 100% перемога. Ми реалісти. Кордону 91-го року на цей момент, навіть не дивлячись на дроновий мішок, я не бачу. Але питання ж не в тому, що ти бачиш, чи я бачу. Президент має вийти і сказати, в мене є план. І я після вашої підтримки політичної, громадської, суспільної їду з ним до союзників. Але ми не бачимо цього процесу. Thank you.